Мала, подожди, не кидай. Що? Ну що ми це, блін, робимо? Кидаємося курицею, Аліна, блін. Та ну мені вже надоїло. Ну хочеш ми за спенчбобом покидаємося? Та ну мені вже надоїло гуляти в дитячий садик. Та ну тебе що робити, блін? Ну не знаю, ну хочеться вже якісь, блін, взрослі штучки робити. Як, блін, як малявки якісь совсім. Ну так, а якщо ми і так малявки, то що вирости не будемо потім робити? Всі були малявками. Я вже хочу. Аліна, ну йди додому, блін, ну наливай собі віскар, кури сигарету і дивись якийсь детектив, блін. Що ти до мене приколупалася? Я буду кидатися ігрушками. При чому тут віскар і, блін, курить зразу? Можна просто десь поїхати. Куда? Ну, наприклад, блін, хоча б в ТРЦ вдвоєм поїхати. Самі? Самі. А якщо ми там заблудимося? Мала, ти що, гониш, як можна там заблудитися? Там всі люди ходять. Мама каже, за руку її завжди тримати, щоб я там не потерялась. Ну, правильно, бо тому що це твоя мама, вона обязана так казати. Ну, ти там ніяк не потеряєшся, там тільки два входи, і все, і ти нікуди не дінешся оттуда. Ну, так давай я у мами спитаю, хай вона нас повезе погуляє з нами. Мала, та в тому-то і прикол, що без мами ми тільки вдвоєм підемо. Я не знаю, як це, Аліна, без мами. От так, ніхто тебе не тягне за руку, не каже, що тобі помірять, куди тобі піти, що тобі з'їсти, понімаєш? А що ми там будемо робити? Полазимо, наприклад, по шмоткам яким-то. А гроші, де ти візьмеш? Блін, та на що тобі гроші? Можна просто заходити і мірять, і все. Фоткатися можна в роздівалці, для цього гроші не треба, а так... Що твоя мама, що моя нам дадуть трошки денег, можемо зайти в кафе щось даже поїсти. Самі у кафе поїмо? Угу. Що, так можна було? Можна було, представ собі. Аліна, це все, звісно, хороші балачки, але мене мама не відпустить 100%, блін, тебе теж. Алло, мам, привіт, а можна я з малою в ТРЦ поїду? А в мене 200 гривень є, що ти мені давала. А, дякую. Все, мене мама відпустила. А як вона тебе так швидко відпустила? Ну що в мене мама хороша, я уверена, що тебе теж відпустить, іди спитай. Ну да, все одно ж нас должен хтось відвести. Мала, ми поїдемо самі, як взрослі, на маршрутки. На маршрутки? Самі? Без мами? Да. Ну я зараз піду спитаю. Давай, быстріше, блін. Можна ми поїдемо з Аліною у ТРЦ-шку? Чого це? Ну просто, бо скучно вдома сидіти, ми трошки там погуляємо і проїдемо додому. Тю, ну хорошо, давай, зараз соберусь та поїдемо. Та ні, ми самі поїдемо удвох з Аліною. Як самі? На маршрутки. Мала, та ну як на маршрутки? Ну ти хіба їздиш на маршрутках? Ти ж не знаєш, що там і як. Мам, то я пам'ятаю, як ми їздили на маршрутки з тобою. Ну здрасте, а вдруг ти десь потеряєшся? Що я потім буду робити? Та ну не потеряюсь. Усю остановку у нас під хатою. Ми сядемо на яку? На сімерку, да? Ну, вроді сімерка, да. Ну все, доїдемо і на третій остановці вийдемо, все. Та ну мала, блін, я навіть не знаю. Аліна їздить з мамою там через день, вона все знає, ма. Мала, ну а якщо ви десь заблудитесь, я не знаю, повернете кудись не туди. Ну людей странних дуже багато. Ну, що я буду потім робити? Мам, та ну не заблудимся, ну будь ласка, ми туди обрати. Ти ж можеш вдруг що за 3 хвилини приїхати до нас. Ну, будь ласка. Ну, їдьте. Що, можна? Можна, ну тільки так, щоб на телефоні постійно була, тільки я позвоню, поняла? Дякую. Ма, а гроші? Будете виходити, дам тобі гроші. Ой. Сказала, блін. Що, не відпустила? Блін. Та я шучу, можна. Серйозно? Так. Блін, та де та маршрутка, Аліна? Вона завжди так довго їде. Ну, треба чекати, да. Знаєш, я очкую. Я вперше так їду сама десь гуляти. Ну, з тобою. Так ми ж вже були в ТРЦ. Так то ми не їхали.
їхали, Аліна, а пішком йшли. І не гуляли ми там, а за Лізою слідили. Ну, все равно ж були. Я не можу дождатися, що ми підемо у кафе. Ага, я теж, блін. А що ти хочеш купити? Я б хотіла таку піцу, щоб там було багато салямі і сира. О, я б теж таке з'їла. Інтересно, там буде якась шоколадна піца? О, да. О, їде! Аліна, а коли надо вже платить? На виході. А, чуєш, а це правда, що я це у кіно бачила, що можна отак дати гроші комусь, а вони передадуть, і типа я вже заплатила? Ну, можна і так. А можна попробувати? Та пробуй. А вони не вкрадуть гроші? Не знаю. Вибачте, а можете, будь ласка, передати за приїзд? Дякую. Передали, Алі. Я бачу. Ого. О, Боже. Як хорошо, Аліна, що так можна зробити, блін. Я вже не дождусь, коли ми, блін, приїдемо. Я вже себе почуваю такою дорогою. А чого вона закрила вікно? Ну, захотіла і закрила. Так не вона ж його відкривала. Ну так, може їй дує, воно на вуха, вона тут сидить якась. Слышиш, так я їй дундук наб'ю щас, блін. Не надо, нам ще трошки осталось. Да. Ого! Все, приїхали. А, вже? Йдем, що ти сидиш? Прикольний, да? Так поміряй його. Та ні, мені буде жарко. Я хочу щось тоненьке. А. Алін! Я хочу цю поміряти. О, прикольно, да. Класно. А я оце хочу поміряти. Алін, ти що здоріла? На що тобі лівчик? А що, у мене вже росте. Що у тебе там росте? Прищики у ті два, блін. Їх можна видавити, і там нічого не буде. Мала, я все равно буду міряти. Я пішла. Ну йди, я підійду у сусідню кабінку. Алін! Що? Це ти фоткаєшся там? Да. Ти що, у лівчику, блін, фоткаєшся, Аліна? Ні, блін, без лівчика. Капець, не позорься, знімай. Мені фотка, ой, кофта підходить, короче, я буду її брати. О, привіт. А вас мама самих відпускає кудись скуплятися? Там якісь речі собі купити, у ТРЦшку погулять. А ще напишіть, чи подобається вам моя кофтинка, я її буду зараз купляти. Все, отверніться, я буду притягатися. А без мами, блін, купляється в 300 раз прикольніше. Не заставляє міряти ніякі блісточки бабські. Да, і фотки такі класні получились, що капець. Блін, я вже їсти хочу. Та я вже теж хочу їсти. А куди ми підемо? В МАК? Та ну, в МАК ми і так, блін, постійно ходимо, як діти. Давай, як взрослі, підемо роли їсти. Роли? Ну да. А в нас грошей хватить? Та ну, виберемо щось дешеве. Ну давай роли, мене слюні пішли. А тут підійдуть, чи треба як у Макдональдсі йти до каси? Та, навірно, треба позвати її. Е! Пш! Добрий день, вітаємо вас у нашому закладі. Мене звати Софія, і сьогодні я буду вашим офіціантом. Ось, тримайте меню. Добрий день. Дякую. Дякую. Зараз діє знижка 10% на сезонне меню. Через 10-15 хвилин я підійду і зробимо замовлення. Аліна, ти бачиш, яка тут є піца? Угу, по 600 гривень, блін.
А сколько тебе денег? 200. Ну давай роли возьмем. Усё, микс Филадельфии, 175 гривен, и остается как раз на дорогу. О, да, я тоже буду такая. 2 порции, да, возьмем? Да, как раз нормально. Я вас слухаю, вы вже вирішили, що будете брати? Можна нам, будь ласка, 2 порції мікс Філадельфії? Так, добре, щось пити будете? Ні, ми не будемо нічого пити, нам хватить. Добре, чекайте замовлення 15-20 хвилин. Ліна, я перший раз сама в житті заказала роли. Клас, блін. А ти себе почуваєш дорослий? Да, таке ощущення, блін, як вроді, бо я це моя мама. Я дуже. О, несе. Так швидко? А, блін, це не нам. Мене ж живот бурчить. О. Будь ласка, ваші роли. Дякую. Дякую. Смачного. Галіна, роли настоящі. Диви, які вони великі. А ти паличками можеш працювати? Да, мене мама навчила. Ну що, Аліна, смачного за доросле життя? Давай цокнемося. Смачні, да? А ти оцей попробуй, класний. Алін, чуєш? Щось воно, блін, на сухе не лізе. Давай візьмемо щось запити. Ну, у них є якась водичка, я ще таку не пробувала. Вон, бач, бутилочка гарненька. Ну, давай, якщо нам хватить, то візьмемо. Так, я вас слухаю. А можете, будь ласка, нам принести стаканчик воно того, просики? Хто, вибачте? Ну, просика, вон, бутилка написана, просика. А, просека. Просека – це шампанське. На жаль, ця позиція є алкогольною, і ми не можемо вам її продати, тому що ви не повнолітні. Ліна, що ви не можете зробити дитяче меню? Принесіть тоді нам рахунок. Так, готівка чи карта? Готівка, так? Да? Угу. Готівка. Добре. Задрали, блін. А ти даєш, блін, мало. Просика. О, я приїла, Ліна. А мені якраз, блін, трамбанулась, хорошо. Будь ласка, ваш рахунок, чи все вам сподобалось? Да, все нормально, тільки якби ваша просика була, якщо, блін, безалкогольна була б краще. Добре. Ліна, давай гроші. Ага, даю. На. А ти не могла, блін, ще по 50 копійок мені дати? Ну так у мене нема крупніше, блін. Чуєш, що ти ж треба чаюху якусь покласти, блін? Слышиш, блін, за що? Вона стояла і нічого не робила. Ну так, а що, ми не взрослі? А, мої остальні гроші в тебе, поклади там і за мене теж. Все, йдем уже отсюда. Ні, ну пожрали, блін, класно, йдем. Все, Ліна, я так наїла, що я тепер хочу спати. Погнали, наверное, додому, да? Та ну, мала, давай спочатку лучше підемо накрасимося. О, ну все можна. І сразу потім додому. Ну, хорошо. Такий, як у Лени, блеск. Мені йде, так? Да? Щас, мала. Аліна, йдем. Та щас. Аліна, йдем. Та йду, блін. А рісниці накрасить. Та ти вже так накрасилась. Да, блін, мені сподобалось таке життя. Будемо частіше їздити. Ну, якщо мама, звісно, буде гроші давати. Я ж тобі казала, а ти мені, блін, не вірила. Алін, та де та маршрутка, блін? Не знаю, скоро должна быть. Достань поки наші гроші за проїзд. Ага.
як це, блін, так можна було зробити? Як ми тепер попадемо додому? Ми, тепер на маршрутку не можемо сісти, бо у нас немає денег. Тьота Аліна, блін, з ким не буває? Що ти, блін, кипішуєш сразу? Щас дійде пішки додому і все ще видно воно. Капець, блін, мала, ми зараз будемо всю ночі йти, от це потімну, щоб нас ще, блін, машина збила. В яку нам хоч сторону йти? Чи ні? Лін, ми заблудились. Як заблудились? Ну, я думала, що ми йдемо правильно, а я случайно поставила геолокацію, що ми йдемо на Київ. Куди? На Київ? Мала, блін, ти що гониш? Як це можна було зробити? Де ми зараз взагалі знаходимося? Я не знаю, тут інтернет перестав ловити. Ой, пустила одна, блін, уже темнотища, а її нема. Ти що ти, блін, больне? Давай, дзвони мамі, я боюсь уже. Аліна, ти що? Хай у нас лише тут вовки з'їдять, чи мама приб'є. Ха, спомни маму, ось вона і дзвони, блін. Алло. Ми заблудились. Мала, де ви? Ми в маршрутки їдемо вже. В якої маршрутки? Маршрутка останній раз півчаса назад від'їхала. Я що, не знаю, чи що? Де ти? Вона все знає, що маршрутки вже не ходять. Кажи їй правду, блін. Ми прожерли всі гроші, рішили йти пішки додому, а я поставила не ту геолокацію, і ми йдемо на Київ. Та й... А що ти будеш з нею робити? Де ви зараз? Я не знаю, тут поле. Рядом щось є? Що ти бачиш? Що вокруг? Он заправка. Заправка? Яка заправка? Око. А скинь мені лучше точку, де ви знаходитесь. Інтернет. Ви коли вийшли з ТРЦшки, ви наліво чи направо? Куди ви пішли? Наліво пішли до столу, йшли прямо, ні разу не звернули. А, все, все, я поняла, де ви. Все, там і стой, ні до кого, ні з ким не розмовляйте, ні до кого в машину не сідати, поняла? Все, давай, зараз буду. Фу, блін, слава Богу. Це ще хорошо, що все так обошлось, що ніхто там не став вас в машину, не запхав і не відвіз, не знаю куди. Де б я потім тебе шукала, мала? Ніяких більше без мене ТРЦ, понятно? Сколько тебе учить? Будь со мной на связи. Якась ситуація не по плану, все, сразу мені набрала. Чого ти мені не позвонила? Бо я боялась, що ти мене більше не відпустить, бо мені дуже подобалось гуляти без тебе. А, без мене подобалось тобі гуляти? Після 18 тепер будеш без мене гуляти. Хіба ти гуляла? Прожерла просто всі гроші, що й доїхати не було на чому. Не всі я прожерла. А що? Я купила кафтинку, Витя. Та що мені твоя кафтинка, як мені тепер воно карвалов купляти треба? І з тачечкою, мам. І з срачечками, і з качечками, ніяких все равно більше ТРЦ, понятно? Поняла. Все, спать лягай, качечок своїх в шкаф, бігом. Хорошо. Фу, блін, серце он болить, піду опять пить таблетку.